2018 рік в Тбілісі. А мати російська. Дивіться, яка Леся перелякана. Це як ревізія називається, да? Процес. Інвентаризація. Інвентаризація. А ще навіть немає восьмої. Вже стріляють. Опів на 12-ту і ми рухаємося до головної ялинки міста. Можливо. Ми не знаємо, яка з них головна, бо їх тут багато. Ось ця площа Свободи, як виявилося, не є основним місцем святкування, тому ми рухаємося по вулиці Руставелі до головної, можливо, головної ялинки міста. Hi. Happy New Year, man. Hey, you too. You good? Yeah. Okay, join us. We're drinking there. So we're gonna pop that. 10 хвилин до нового 2018 року. Є що сказати? Дякую 2017 за все, за всіх людей. І... не треба кудись комусь. Щось побажаєш комусь? Всім бажаю щастя, здоров'я, комусь розуму, здоров'я, кохання. Бюджет якоїсь невеличкої африканської країни просто пропухали на літер. Офіційна частина святкування, де ми на той момент не були, але судячи з того, яка кількість людей звідси перлася до ялинки, тут, мабуть, не було де пернути. Тому зараз ми прийшли, коли вже більш-менш все тихіше. Тут головна сцена, концерт, всі блукають, всі бахкають. Ось дивіться, що в урнах здебільшого. Так, одразу все прибирається. Не так, як у нас лишається до ранку, а в процесі гуляння в спецслужбах ходять і навіть бички підбирають. І ще цікаво, помітили, що серед скупчень людей не було швидких.
Хоча при такому бахканні може трапитись що завгодно. Мені, наприклад, попало в око, коли падало попіл. Це ми всередині відомого хай-тековського такого пішохідного моста в центрі міста. Ми вперше за весь цей період сюди потрапили, нарешті, уже в новому році. Спасибо большое. Дві години тому в Грузії наступив Новий рік, і ось буквально недавно простучав Новий рік в Україні, і в цей момент дуже неочікувано з'явився сусід-грузин, який презентував нам пляшку домашнього вина. І продовжує нас дивувати гостинністю грузинською. О, я не пробувала цю штуку, хочу попробувати. Чурчела. Ну, ми пробували в Туреччині, але вона не, то. Не така. Зовсім не така. Ану. То була турецька чурчела, а це грузинська. Така сама. Ні, не така. Ну, але я чув, що коли вона біла, то це вже хороший показник. І там же лежить така, якщо вдруг понадобиться ця туалетна бумага, там все, да, щоб знали, я. Я прихожу потім, завжди ставлю, ну, ну, другу. Ну, якщо, я понял. У кого-то пошлю там туди. Ви мені зараз, извините, я пішов до сусіда. Тоже, так сказати. У нас так друзі. Чача. Не, Мартин. Ага. Шапо, Мартин, я? Мартин, очень хороший. Петя, что мы там пили? Лима? Это да, тоже сосед угостил вчера. И что интересно, как раз у нас Новый год в Украине на 2 часа позже. И вот ровно через 2 часа, вот в 2 часа ночи, когда у нас там Новый год в Украине был, а мы сидели наверху на террасе, то неожиданно раз кто-то появился с бутылкой вина, такой сюрприз. На это переходите. Да, тут можно спрятаться. Вчора вночі нас сусід приємно здивував подгончиком домашнього вінчика, а сьогодні зранку прийшов власник хостелу і навіть особисто кожному вручив презенти. Ось такий от буде, до речі, для літака як варіант. Да? Мені ось таку кружечку, ні, не кружечку, а мисочку. Ну, такий грузинський мотив, якраз мені в рюкзак мало ваги, буде трохи. І пляшечка вермута. А тобі що презентували? О, теж кружить. Будемо пити з них вино і чокатись. І ось такою погодкою нас зустрів 2018 рік в Тбілісі. П'ята вечора, я вибіг придбати випічки, бо лінимося готувати. Ось, до речі, отак от виглядає грузинський побут. Чесно кажучи, дуже багато такого зашарпаного, не дуже естетично приємного. А у вас только хлеб, да? Выпечки другой нету? Нет, хлеб есть. Да, а почем? 80. 80. Секунду. Ось такие вот
класичний грузинський хлібчик, ліпешечка зроблена в тандирі. І ще гарячий, свіжий. І смачний. Трошки солонуватий навіть. І коштує 80 тетрі, що майже 8 гривень. А ось як виглядає приватна кімнатка в хостелі. Ось така невеличка, але відносно зручна, уютненька, з ось таким артом, дві полички, ось такий ретро-телефон, японський, дівчатка, ось таке ретро-дзеркальце і два ліжечка на палетах. Трошки дорожче, але весь цей час, поки ми тут були, протягом тижня ніхто тут навіть не зупинявся. Дивіться, в центрі міста, який ми запетляли підземний перехід. Щоб ви потім не казали, що ми котимо бочку на зашарпаність Тбілісі. Поняття не маємо, що це, куди це веде, але видно, що це не використовується. Можливо, це якась була станція метро, тут раніше виходила. Зараз там якийсь підпільний клуб. Ось тут все обвісцяне, розгальоване. Жесть, дуже смердить. А, це всякі закриті дискобари. Йолки-палки, ти уявиш, що тут робиться вночі, коли тут двіжло? Ну, зараз. Ось ще один клубчик. Сміття. Так, тут нічні клуби. Андеграунд точка в прямому смислі треш, саме справжній трешня. Не хочу навіть туди йти, бо тут такий сморід, що зовсім неприємно тут тинятись. От ми зараз раз-два. І ми в звичайному переході просто на іншу сторону вулиці. А отут за стіною оце все. Ось показую, куди ми виходимо, щоб потім не розповідали, що я щось тут вам наплів. Бачите, це вихід одразу на одну із головних вулиць міста, як начебто Хрещатик такий грузинський. Вулиця Руставелі. Ось там от той переходик. Можете зайти глянути, як будете. Ось ми дійшли до одного із перехресть на вулиці Руставеллі, де під ось такими мерехтілками стоїть величний пам'ятник Тарасу. Ми з'їжджаємо з хостела. Там хтось кричить так на вулиці. І їдемо сьогодні в Кутаїсі. Чули? Бабуля там розривається. Ось така кухонка була в хостелі. Сніданок наш тут останній. Арестак, де сахар, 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 де сах
tek narije sasriče. Pokalite koga cela. Na pičva. Pa konči masa je. Так і живемо. Ось назва нашого хостелу. Він відносно невеличкий. А мати російська. Ну що? Будемо не прощатися, казати до зустрічі. Приємно було познайомитись з тобою. А ми полетіли. Ми направляємося в Кутаїсі і вибралися з міста трошки до крайньої станції метро. І тут зараз задача виїхати ще ближче до основної траси. Таксісти не впарюють свої послуги, а навіть ввічливо радять, де краще спробувати зупинити попутку. Туди ще їздять маршрутки, але... Крім них ще багато таксі. Да, одні таксо. А от погодка сьогодні зовсім не льотна для автостопу. Але що поробиш? Підійшли трошки далі і тут нереально стопити. Одні таксисти, дивіться. Все-таки виїхали маршруткою майже на край міста. Тбілісі Мол ось над нами. Ховаємось від дощу. Погода ще злішою стала. Дме вітер, дощ. Вдіваємо рейнкавери. І трошки далі будемо шукати точку, вже де будемо реально стопити. Дивіться, яка Леся перелякана. В горах сніг. На трасі вітер і дощ. Але настрій більш-менш позитивний. Неприємно. Але така вона доля мандрівників.